Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак». Зараз з нами на зв'язку Олег Шамшур, надзвичайний повноважний посол України і в Сполучених Штатах, і свого часу у Франції. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі. Вітаю. Я, знаєте, я сьогодні їхав в авто і слухав про те, що відбувається на Рамштайні. І спочатку в мене була ейфорія, тому що я почув перелік всього того, що Україна має отримати. І це була заява міністра оборони України пана Умєрова. І наступне, про що, звісно, я подумав, це те, що Україна сформулювала, що їй потрібно. І тепер зараз дуже важливо почути відгук від наших партнерів, що з того всього ми отримаємо. Що ви можете сказати стосовно роботи в форматі «Рамштайн»? Там збираються міністри оборони країн, які підтримують Україну. Це понад 50 країн. Наскільки зараз цей формат нам справді може допомогти і компенсувати брак і боєприпасів, і техніки на лінії фронту? Ну, цей формат, він фактично основний формат, через де обговорюється потреба України, ухвалюються відповідні рішення. Тобто він нам потрібен незалежно від того, надходить допомога від Сполучених Штатів чи не надходить. Тобто це ті рамки, через які надається військова допомога Україні. Зараз, мені здається, важливо буде побачити, яким чином заклики французького президента, підтримані багатьма, до того, щоб зробити надзусилля в наданні допомоги Україні, збільшенні цієї допомоги, особливо враховуючи її ненадходження або принаймні ненадходження в тих обсягах, які потрібні Сполучених Штатів, чи буде це сприйнято і чи матеріалізується через ті рішення, які будуть ухвалені. Зокрема, рішення, які стосуються вже оголошених коаліцій із виробництва боєприпасів, із постачання ракет дальнього радіуса і інші коаліції, які були оголошені раніше. Тобто, певною мірою, ну, я очікую, ми хотіли б, мабуть, очікувати від Рамштайна, щоб ті рішення, які будуть ухвалені, і те, що буде оголошено, ну, принаймні, якщо не все буде оголошено, про що домовляться, буде відповідати критичності ситуації, яка склалася на фронті. Міністр оборони Федеративної Республіки Німеччини Пісторіус пообіцяв новий пакет допомоги Україні на 500 мільйонів євро. Це ті гроші, про які вже було задекларовано. Ми знаємо, що на цей рік Берлін виділив 8 мільярдів євро на підтримку України. Чи це додатковий пакет? Ну, чесно кажучи, я вам точно не скажу, але я думаю, що всі ці гроші в рамках того, про що було домовлено, про що було оголошено. Якби це було додатково, мабуть, було б зроблено окрему оговорку щодо цього. І по ситуації в Сполучених Штатах, що ви скажете? У нас ну, в Києві візит сенатора-республіканця, заяви, ми чуємо з вами заяви і президента Сполучених Штатів Америки, і його найімовірнішого опонента Дональда Трампа. В якому напрямку і з яким темпом рухається процес в американському конгресі, звісно, щодо допомоги Україні? Якщо достатньо стисло, то ситуація зараз виглядає наступним чином. Безумовно, це вже кілька тижнів, безумовно, позитивне голосування в Сенаті Сполучених Штатів, але вже протягом достатньо довгого часу ситуація заблокована в Палаті представників. І зараз ситуація виглядає наступним чином. Тобто все залежить від того, чи буде поставлено відповідний законопроект на розгляд Палати представників і чи відбудеться голосування. Це залежить наразі від спікера. Кількість голосів для підтримки позитивного голосування начебто є, враховуючи, що за це
будемо сподіватися, повністю проголосує демократична фракція і частина республіканської фракції, але процедурно треба, щоб відповідний законопроект був внесений. Начебто, я знову ж кажу, начебто, ну, це як воно виглядає з повідомлень. Джонсон дав добро на розробку якихось проєктів альтернативних тому проєкту, законопроєкту, який надійшов від Сенату. Спочатку говорили про те, що конгресмен Фіцпатрік готує законопроєкт, який відрізняється від сенатського. Там є положення про подолання кризи на кордоні, там є положення про відмову від гуманітарного блоку в цьому пакеті стратегічної допомоги. Зараз, я вчора, принаймні, прочитав повідомлення, що виступав Макол, це голова комітету у закордонних справах Палати представників, на Fox News. Там він сказав, що він випустив, це його слова, з свого комітету законопроект, який передбачає, зокрема, надання допомоги Україні, але надання цієї допомоги передбачено не у вигляді грантів, тобто за допомогу, за яку не треба платити, а у формі кредитів. Тобто зараз дуже важливо побачити, який же все-таки законопроект, по-перше, піде на, і чи він піде, буде допущений на розгляд Палати представників і на голосування. Це по-перше. В будь-якому випадку вже зрозуміло, що він буде відрізнятися від законопроекту, який проголосований в Сенаті. Тобто, навіть якщо він буде затверджений, необхідно буде знову голосувати його, узгоджувати з Сенатом, проводити голосування в Сенаті і Палаті представників. В будь-якому варіанті, це Микола казав ще кілька тижнів тому, він розраховує на те, що законопроект буде розглянутий наприкінці березня або на початку квітня. Але ми знаємо, що зараз фактор часу важить, як ніколи, багато. Позитивним моментом є те, що сьогодні було повідомлено, начебто домовились республіканці-демократи про подальше фінансування федерального уряду. Це, ясно, було пріоритетне питання. Тепер важливо побачити, чи з'явиться законопроект в будь-якій формі. І яка буде його подальша доля. Тобто ситуація залишається дуже складною, і я це вже 100 разів казав, дуже тривожною. Щодо фактору часу, розробка законопроекту означає затягування цього самого часу? Це ж дебати мають відбуватися, обговорення. Так, наскільки це може загальмувати? Безумовно. Тобто найкращий варіант був би, якби Палата представників проголосувала за законопроект, який вже ухвалив Сенат. Це по-перше. По-друге, ви правильно сказали, за нормальною процедурою законопроект має бути розроблений, потім розглянутий комітетом або комітетами, і після цього за згоди, за рішенням, вірніше, спікера, внесений на розгляд палати в цілому і відповідне голосування. Розглядалися і, як варіанти, згадувались дві можливості. По-перше, про це казав Фіцпатрік, обійти спікера, є така процедура, петиція про внесення поза комітетом, поза спікером, прямо на голосування, але для цього, відповідно, потрібне рішення більшості членів Палати представників, тобто і республіканців, а вони досить обережно з пересторогою ставляться до такої процедури, яка б обходила їх власного спікера. Макол у зв'язку з законопроектом Макола згадувалася можливість іншого процедурного варіанту, так званий підвішений календар, коли закон прямо виноситься на голосування, дуже коротке обговорення,
і після цього голосування. Але для того, щоб ухвалити цю процедуру, потрібно 2/3 голосів членів Палати представників. Тобто за будь-яких варіантів йде час. А час, як нам нагадував Джо Байден, це, в принципі, має ключове значення. Сенатор-республіканець Лінсі Грем, щодо візиту якого до Києва я вже згадував, так? Що ви думаєте, його місія саме і полягає в узгодженні зміни формату допомоги Україні? Ну, от як ви сказали, що значна частина республіканців і кандидат в президенти Дональд Трамп вважають, що це має бути у вигляді саме кредитів або грантів для України. До речі, я почну з цього. Ну, можливо, я скажу річ, яка далеко не всім сподобається. Ну, але якщо ситуація буде заблокована і єдиний варіант буде піти по шляху надання кредитів, тобто це фактично ленд-ліз, мені здається, враховуючи критичні ситуації, на це можна було б погодитись. З яким меседжем приїхав Грем, мені важко сказати. Мабуть, це також меседж від Трампа, до якого він дуже близький, але я хотів би зауважити, що практично весь час, поки була війна, Грем був на нашій стороні, він завжди голосував за законопроекти, за заходи на підтримку України. Але в цього разу він проголосував проти сенатського законопроекту, і мої друзі і знайомі з числа республіканців сказали, що це було дуже і дуже неприємною несподіванкою. Так що от мені цікаво було почути, що він казав, і форма, і публічно, і не публічно з цього приводу. А цікаво, можливо, ваші друзі-республіканці висловили свої міркування. А чому так сталося, що сенатор, який підтримував Україну, в найвідповідальніший момент цього не зробив? Ну, це знову ж таки, це дуже суб'єктивно. Один з них сказав, що це очевидно через його близькість до Трампа. А в принципі, і я вже про це казав, один з факторів затримок в Палаті представників, я до цього і в Сенаті, саме вплив Трампа, як уже 100% кандидата від республіканської партії. І, на жаль, якщо подивитись, чому немає голосування, то спрацьовує безумовно фактор внутрішньополітичної боротьби. Але на оцю невелику фракцію, підфракцію, я б сказав навіть, крайньо правих, які впливають на Джонсона, і сам він є членом цієї групи, дуже впливає Трамп з його небажанням йти на продовження допомоги Україні. Всі його плани про 24 години засновані на тому, що цей мир буде фактично за рахунок інтересів України. І я думаю, що поведінка Грема пояснюється саме його близькістю до Трампа. І, відповідно, тими міркуваннями і як бачить ситуацію сам Трамп. А він, ясно, на цю ситуацію дивиться виключно через призму своїх власних політичних інтересів. До речі, тут нещодавно Віктор Орбан свої коментарі вставив після спілкування з Дональдом Трампом, і у його викладі була наступна формула від Дональда Трампа, яку він протранслював. Так? Це те, що Трамп може зупинити фінансування Україні, ну, коли стане президентом, зрозуміло, не дасть жодної копійки, як сказав Орбан, але водночас він не озвучив другу частину промови Трампа, який сказав, що українців він зупинить тим, що скаже, що він нічого не дасть, а росіян він зупинить тим, що він їм скаже, що якщо вони не зупиняться, то Україні він надасть все, що є у Сполучених Штатів Америки. Ви думаєте, позиція Трампа могла змінитися з того часу? Ви зараз навели цитату з одного з виступів Трампа. І як ми знаємо, такою трейдмарк, тобто брендовою особливістю Трампа є волатильність. Тобто сьогодні він каже одне, завтра він каже інше. І іноді це дійсно може залежати від того, з якої ноги він в цей день став. Коли відбулася зустріч з Орбаном, я звернув увагу на те, що про її зміст фактично розповів тільки Орбан.
А Трамп обмежився тим, що він хвалив Орбана, казав, яка це чудова людина, що вона має бути взірцем для всіх нас, щось таке. Тобто, очевидно, Трамп не повністю розкриває свої карти, але якщо подивитися на все те, що він казав і каже, це, в принципі, для нас, я не бачу підстав мати будь-які позитивні очікування. Тобто, абсолютно, я б сказав так, світогляд Трампа, його погляд на міжнародні відносини, його погляд на, тобто, виходячи з філософії «Америка понад усе», він зацікавлений в тому, щоб цю війну російсько-українську припинити, оскільки вона заважає йому в реалізації зовнішньополітичних і певною мірою внутрішньополітичних цілей. І йому абсолютно байдуже, якщо це буде за рахунок інтересів України, значить, так воно і буде. Головне, щоб був задоволений Трамп, і це відповідало його намірам. Тобто, я думаю, що і це ми побачимо. При цьому він буде заявляти, що він співчуває Україні, що країні потрібен мир, йому боляче дивитись на жертви українців, але це все буде означати, що він за мир будь-якою ціною, в тому числі за рахунок наших з вами інтересів. Та в одній з останніх промов це пролунало приблизно так, що так, українці, звісно, героїчні, але, ну і там от, але, і далі три крапки. А скажіть, українській стороні варто зараз серйозно ініціювати діалоги з американською владою про повернення до формату закону про ленд-ліз? Ви про нього вже згадали, але наскільки тут важлива українська активізація? Наскільки я зрозумів, ліз за згоди, мабуть, обох сторон дали можливість вмерти своєю смертю, але це не значить, що не можна його повернути до життя. І якщо виходити з того, що все частіше ми чуємо про надання допомоги в кредит, і з одного боку, з другого боку, враховуючи критичні ситуації, я вважаю, що було б доцільно це обговорення поновити. Тому що зброя нам потрібна зараз, а не завтра, тим більше не післязавтра. Пане Олеже, Сі Цзіньпінь їде до Франції, так? А і це, до речі, відбувається вперше після пандемії COVID-19 на європейський континент. Чому саме до Франції? Тут, знаєте, я завжди виходжу з найгіршого сценарію, от, тому що, ну, якщо він його не буде, то буде лише краще, зрозуміло. Але чи це не пов'язано з такими дуже яскравими проукраїнськими заявами президента Франції Еммануеля Макрона і керівник Китайської Народної Республіки їде з тим, щоб, ну, якимось чином вплинути на цю активізацію в інтересах Росії? Я не думаю, що це було суттєвим фактором при ухваленні рішення про цю поїздку, тому що воно було ухвалено, наскільки я розумію, якщо не задовго, але в будь-якому варіанті до відомих заяв Макрона. Чому до Франції? Я гадаю, тут треба шукати причини в минулорічному візиті Макрона і взагалі в тому, щоб розглядати з боку Пекіна Францію як, ну, такий своєрідний порт для входу в Європейський Союз, тобто країну, керівник якої може уважно поставитись до тих аргументів, які буде викладати китайський лідер. Що стосується, навіщо це зараз робиться? Як на мене, тут дві причини. Перша причина – це ті достатньо серйозні економічні проблеми, які існують, торгові проблеми, які існують у відносинах між Пекіном та ЄС. Зокрема, це стосується, вибачте. Та, я поки ви там вирішили. Це стосується зміни правил щодо субсидування електромобілів, фактично, які перекривають кисень для китайських електромобілів в Європі.
І, відповідно, були прийняті обмежувальні заходи. Ну, принаймні, зроблено повідомлення, що вони будуть ухвалені відносно статей експорту з Франції. Тобто це стосується і парфюмерії, і винно-коньячної продукції. І Сі Цзіньпін, очевидно, хотів би зняти той накал протиріч, який є в торгівельно-економічній сфері. І при цьому зберегти європейські інвестиції. Це по-перше. І тут треба враховувати, що китайська економіка знаходиться в найкращій формі. Друга причина – це дійсно причина, пов'язана з геостратегією. Тобто Китай хотів би також поліпшити своє сприйняття у зв'язку з російсько-українською війною і беззастережної підтримки Росії. І він також звернув увагу, що Європейський Союз прийняв безпрецедентні санкції щодо деяких китайських фірм, які допомагають Росії в обходженні санкцій. Тобто це він хотів би зняти. З іншого боку, очевидно, буде меседж, і про це писала політика, про те, що Росія має бути за столом переговорів, коли будуть обговорюватися питання, пов'язані з миром в Україні. І, зокрема, обумовила саме цим участю Росії, свою власну участь в майбутньому саміті. Тут, я гадаю, нічого нового немає. Я сподіваюся, що Євросоюз до китайського так званого миротворства буде ставитись достатньо скептично і критично, але те, що це також Китай поставить на порядок денний зустрічі, це цілком можливо. Тобто вона має відбутися, як ми зараз знаємо, в першій половині травня. І цікаво, що перед цим також надійшло повідомлення, що перед цим відбудеться візит Путіна. Тобто, підсумовуючи, я хотів би сказати, що я абсолютно переконаний, що Китай буде залишатися вірним соратникам, союзникам Росії до тих пір, поки це буде йому вигідно. А поки що це йому вигідно. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.